Hola, hello, добрий день і добрий день. Тут так туристи, в принципі, вітаються. Це більшість туристів. Це англійці, українці, росіяни, ну і, звичайно, іспанці. Значить, ви приїхали таксі під цей під'їзд. Будинок номер 212. Я даю вам ключі. Перший ключ – це ключ від під'їзду круглий. Так, у нас перший поверх, точніше, по-українському це другий. І п'ята квартира. Заходимо всередину. О! Хто лінивий, важко зайти на другий поверх пішки, можна визивати ліфт. А так, в принципі, можемо трошечки прийти. Так, наша квартира номер 5. Ключ квадратний. Заходимо. О, благодать. Так, заходимо, закриваємо двері, знімаємо з охоронки, якщо вона включена. Система безпечності прорвала, включена. Якщо вона виключена, система безпечності прорвала, то не знімаємо. Так, ну і що, йдемо? Це наша студія. 20 квадратних метрів. Кондиціонер. Пульт прилагається. Пульт до кондиціонера, якщо жар підключає. І пульт до телевізора. Що у нас, що ми маємо? Зразу студію монтовано з кухні. Маленька кухня. В принципі, все, що треба є. Мікрохвильовка, чайник, електрична плита, вода тепла, гаряча, правка 10 кг можна газити по максимуму, холодильник, морозильник і так далі. Ну і патіо. Патіо у нас для того, щоб сушити речі, якщо поправили. Ну і все, на сушку зверху поставили. От куча місця. Велика спальня. Значить, квартирка у нас шестимісна, тобто 6 чоловік повноцінно можуть спати. Це є велика спальня. Тут можуть розміститися двоє великих і один дуже маленький квадратин. Ну, бажано тримати на цей буде дискомфортно. Тут у нас трошки більша спальня. Мінімальні кінчати собі на ніч. Далі у нас маленька спальня. Це або для двох дітей, або для двох, в принципі, дорослих. От. Ну, тут є, можна світло виключати одразу не стоючи. Є завжди записати, попускаємо, піднімаємо. Вікно відкриваємо чи відкриваємо. Дальше, що в нас є? Терасу. Ох, перливає водичку. На терасі у нас може розмістити запросто 6 дорослих. Крісло є. Крісло розкладаємо собі. Стіл стан по центру. Ну і дуже класно вечірком, коли хороша погодка, дихати свіжим воздухом і вечеряти. Звідси навіть має бути трошки моря видно.
Так, далі. Телевізор. Телевізор повністю у нас підключений до інтернету. Має Smart TV, має Android TV, має YouTube. От. Має YouTube, має іспанські канали. Тобто, коли ви його загрузите, у вас включиться зразу. Спочатку це телебачення. Як правило, це телебачення іспанське. Воно складається з 70 каналів приблизно. От, в тому числі радіо. Підошки ти шлемо. Значить, іспанські канали. Тобто ви коли включите телевізор, вам повністю виб'є іспанські канали. Щоб перейти в меню Smart TV, нажимаєте кнопочку отаку домик. От, кнопочку ми нажимаємо. І в нас вибиває, ми заходимо в Smart Menu. Smart Menu – це YouTube, це браузер. Тобто, якщо ви хочете дивитися фільми в інтернеті, заходите в браузер, вибираєте будь-яку сторіночку, дивитесь собі любі фільми в інтернеті. Якщо ви хочете дивитися українські канали через Smart TV, заходимо в розділ IPTV, загружається файли. Тут, в принципі, є всі українські канали, закордонні, російські, спортивні, футбол 1HD, футбол 2HD. От. Ну, наприклад, от, 1+1, там включаємо чи Інтер, чи якийсь канал. Буквально секунди нагрузиться, ми дивимося нормально наші українські канали. Є футболи. Футбол 1, футбол 2. Українські радіоякості. Пару секунд чекаємо, зараз на вожді переконуємо. О, пішло вожді. Доповнительно можна дивитися запуску всі канали. Якщо треба дивитись, є ще така функція. Програмка встановлена, але не TV. Теж повністю багато тих українських каналів. Запускаємо, загружається свій, вибираємо все, що хочу. Інтернет тут у нас оптоволокно, тобто приведений в дім сама оптика, швидкість 100 Мбіт дві сторони. Пароль на зворотньому, на зворотній кличці роутеру. Тобто ви піднімаєте, дивитесь собі пароль, вводите пароль, йде на 5 ГГц і на 2 ГГц. От. Далі. От. Зік. Це через Lanet TV, українське повністю видачі. Нажимаємо, вибираємо. Вовчика, чекай, зараз ми записуємо. А, загріти? Зараз загріємо, зараз загріємо, секундочку. А тут теж куча українських каналів, перший, другий. Можна, якщо телевізор починає тормозити, заходите в диспетчер з ТВ. Нажимаєте очистити пам'ять, починає розкоряти його. Ну, це, в принципі, майже не потрібно. Є Google Play. Якщо хтось хоче грати ігри, берете з собою джойстик, Logitech там, чи інший на USB, загружаєте любу ігру, наприклад, раллі, підключаєте Wi-Fi джойстик, дитина собі шпіляє без проблем. І таким чином собі проводить час класно. Це що по телевізорі. По квартирі, в принципі, вроді би все. Якщо ще щось не все. YouTube включає стандартно. Телевізор можемо рухати в дві сторони. Тобто, якщо ми хочемо його в сторону студії, ми рухаємо в
сторону стола. Тут може розміститись 6 чоловік. І відповідно дивитись телевізор повністю цей. Якщо ми хочемо, якщо ми на терасі вечором сидимо, телевізор звертаємо на 40 градусів. Дивимося з тераси для любителів. Якщо ні, просто ми його тут навертаємо і до стінки зжимаємо, щоб не займав вниз. От. Я по горизонталі, по вертикалі, і по сторону. Все. Які ще запитання? Відносно квартири, поки що так. Відносно пляжів, цін, супермаркетів. Я думаю, що все розстріли. Так. І ще одне, це, значить, в нас шість спальних місць. Тобто дві людини – це великі спальні, дві людини – маленькі спальні – це по одному ліжку окремо. І дві людини – це коли ми розсуваємо диван. Теж комфортно, може тобі себе почувати. Якщо треба сьому людину, є, в принципі, в шафі великий, значить, розкладушка велика. Ну, як може, в принципі, сьом. Ну, це таке, якщо ми потрібні. І ще одне, що ми вам забули показати, це туалет-ванна. В Іспанії туалет завжди йде спільно разом з ванною. Значить, що у нас? Туалет, умивальник, біде, звичайно. Якщо ви душ приймаєте, взяйте всередину і, відповідно, після кожного моря проблем. А є світло для жінок, які хочуть малюватися, так, щоб краще було видно світіння. Отак. Тому довго не думайте, резервуйте. Тому що бум. Бум в Європі на віддих в Іспанії. Тому що, в принципі, це найкраще, найтепліші берега Європи, Західній Європі. Найчастіше море, класні пляжі. І розслабляйтесь, віддихайте. Не забувайте, що іспанське вино і французьке, там одне з найкращих світ. За вас! До побачення!